Їсти в школі по-новому. Вже в 10 школах Дніпра, окрім звичайної їдальні, де меню не змінюється по 2 тижні, з'явився сучасний спосіб харчування. Тепер учні старших класів під час перерви мають змогу обирати їжу із запропонованого меню. Послуга користується попитом серед школярів. Дайте, будь ласка, картошку по-селянськи та обігнули. Так, доволі-таки вкусно, вам скажу, за приємні ціни. Це не кафе швидкого харчування в одному з торгівельно-розважальних центрів міста. Так працює лінія швидкого харчування в навчально-виховному комплексі номер 130. Сюди приходять учні, які хочуть мати вибір. Сьогодні діти могли обирати з 5 м'ясних страв, 4 салатів і гарнірів. Також на вибір було запропоновано 5 напоїв. Учні ставали в черги, чекали, визначалися з вибором. Потім поспішали все з'їсти, поки не пролунав дзвоник на урок. Кожного дня меню змінюватиметься. Я вчора тут їв каву з булочкою. Кава дуже смачна, ароматна, булочки свіжі, теплі, дають м'ясо, там рибу, пюре. Позитивний момент нової лінії харчування – дитина може обирати те, що хоче, в залежності від власного бюджету. Сьогодні ціна на м'ясні страви стартувала з 10 гривень 50 копійок за свинячу котлету і фінішувала на шашлику з курятини. Ця страва коштувала 16,5 гривень. В цілому наїстися учень може за 20-25 гривень. Не любит он рыбку? Возьми свиную или говяжий там, биточек, кнели, наггетс, как мы их называем. То есть, по вкусу и по пожеланию. Лінія швидкого харчування розрахована на учнів 9-11 класів. Але кількість років навчання у школі не є обмеженням, щоб прийти попоїсти. На перерві було багато учнів з 5 по 9 класи. Молодші класи харчуються у звичайній шкільній їдальні. Але новий спосіб харчування у школі не заборонений і для молодших учнів. Нам приходять діти, які хочуть бачити широкий асортимент. Якщо прийде учень молодшої школи, то ми, звісно, з задоволенням його обслужимо і покормимо. Працює їдальня до 15 години, аж поки всі учні не підуть додому. Після цього працівники будуть готуватися до наступного дня. Олександр Славний, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».